Знаємо, що церква живе з Євхаристією. Споживаючи тіло Ісуса Христа, ми стаємо Його тілом, ми стаємо церквою таким чином. Тому так до кінця не може бути Євхаристія, якщо немає спільноти. Так інколи священник мусить відслужити Євхаристію, нікого немає, але в цей час він єднається з усією церквою. Єднається з усією церквою, зі мною небесною. І тому ми починаємо святкування спільноти. А щоб та спільнота не була анонімовою, то давайте ми всі представимося і привітаємо один одного. Згода? Згода. Мене звати отець Роман. Можете мене привітати. Перепрошую, як від себе почав, але щоб потім вже на себе не звертав до уваги. Хочу вам представити отця Мартіна Сильвана Вірковського. Він приїхав з Кам'янця-Подільського. І якщо Божа воля, маємо надію, що ми розпізнали ту Божу волю, то в короткому часі там, в Кам'янці-Подільському, розпочнеться філія школи Берешіт. Тані, нашого найближчого сусіда, Рада Станіслава, з Бориспіля, вітаю! Всі ви добре знаєте, що сусіди – це ближче, ніж родина. Так кажуть на Україні. Так. Добренько, тепер я хотів би попросити, будемо так такими спільнотками, наприклад, спільнота, це з Лаврентій, Господи, простив, я це і це не святую. Вітаємо отця Лаврентія. Сьогодні буде трохи служити нам, так як оператор, режисер, тощо. Добре. У вас цікавіше, бо зашла пошку, так? Добре. Так. Давайте тепер так. Почнемо з Києва, може. Київ, спільнота Маранафа. Нехай хто до цієї спільноти належить. Покажіться народу Божому. Вітаю вас. Віра, Оля, Сергій, Надя. Дозорець, дівоче прізвище, а забувся як? Цабак, Людочка кохана наша, так. І Люда також. Добре, і цей пан Едуард. Вітаємо ще раз. Так, бачу, що доходять. Ну, добре, що доходять. Запрошуйте їх. Тож, бачите. Ну, давайте ж їх привітаємо. Ні, у нас такий привітає. Хто запізнився на перший ряд, будь ласка, сюди. Добре, хай буде вже легко чи не. Добренько. З Києва спільнота Виноградник. Виноградник. Хто з Виноградника? Вставай. Виноградник. Так, добре. Це спільнота в Патріаршому соборі, з того, що я розумію. І молодий. Як звати? Так, то ж чудово. Юля і. Прекрасно! Дальше раз, Добренько. Спільнота Калео. Сідайте. Знаємо, що засновник цієї спільноти цього року сказав, що я піду до отця і пішов. Тому надіємося, що він єднається з нами, молиться також не тільки за Кало, не тільки ви такі упривілейовані, але за всю школу. А Володя Тимошук дуже багато допомагав і в Даварі, і в біблійній школі також, і дуже багато, так. То молимося також про упокій його душі на цій Євхаристії, віддаємо його милосердному Богові. Добре, Кало вже було, так. З Києва, що ще за спільнота залишилася?
Efat. No, Efat. Dobrze. Was zwate? Ania. I? Jarosław. Jarosław. Zazurka, to jak zwate? Słuchaj, czudowo. A to w Miszku? Dobrejko. I Ola, i? Aliona. Aliona, dużo ja. Tak. Z greckich spinnot? Franciszkańcy. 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 Franciszkańcy z wszystkich. Natalia i? Aleksandra. Czy dobrze? Prosto narod z Berowa. Narod z parafii Matki Bożej i Cerkwy, tak? Dobre, witanie. Tak, je tu Cerkwy, tak? Czy się Cerkwy z Kejowa je? Parafia jest do Aleksandra. Was zwany? Jana. I? Bronisława. Aleksandra. Wspinota Marii Matry Nieustannej Pomocy. Czudowo, jak nasza parafia. Pobrana. Dobrze, to witajmy was. Witamy Syrię. Chrama Syrię Wodyku. Jak was zwaty? Na taki poważny pan, no to dużo oznaczę waszej imię. Dobrze, wyjemy. Żyna? Irena. Irena, prekrasna. Tak. Czy kto, z Świętoszyna? Mekolaja. Parafia Świętego Mekolaja. Was zwane? Walia. Walia, ja znam jej po prostu taki. A was? Wanda. Pani Wanda, no też by ja prowadził się. I was? Julia. Dużo przyjemno. Tak, dobry to. Może to i tak. Spinota Bohuwiszczynia, Browary. O, tak. Znajdę. No właśnie to pizzy, które było dobre, tak? No dobre. Wy, Spinota? Tak. Spinota TZ. Kim? No. Cudowo. Cudowo. Dobry to. Spilnota Zachary. Parafia ukraińska, polska parafia tyrosko-tytyjska. Browary. Czy wiesz, jak to spryjrzy? Czy trafi? Prekrasno. Sestra, zwitkę. Kniażyci. Kniażyci. No, nie chodzi o kolejce, mam na terytorii naszej parafii. Tak by proszę, tak żartą nakażę. Ale żart, loży niż i co to stało, no. I do sestry, to pan najwyższy. Nie wiem, nie wiem, prawda. Ale szybkiło się, to taka cel była, no. No. Tak, właśnie, on parafiany ważący, tak, no, nie istnieje parafiany, znajdę, tak. No, będę w parafii, no, a ten wyższy archiepiskup, a ten kardynał, bo ułożeni się wybowę tegoż na ten dobry, tak, ja życzę. Dobra, no ja tak zwyczajnie to dla mnie, to nie tylko jeszcze pić boką w kniarzu, czyli takiej sobie przyleźdź do mnie. Dobre, może to i tak. Sum. Sestra. Zuma! Witamy, sestra. Dobre. Iliady z Witkiem. Wszyscy żyteli za bardzo, dawajcie. Kto tu pije? Za bardzo. Tak. No moja rodzina parafia. Browarska. Prezydent Dziwy Maryi Nieustannej Pomocy. Kto chce jej parafia? Dalej, ty czołgasz to jest, to dobrze, że ty parafii, no.
No wstawaj, no, no, no dobrze, witajmy, witajmy. A raz. Скажите, как было бы уж так? А, си брат с протестантской церкви. Ну, как вас звали? Паша. Паша. Витаю на протестантской церкви. Ты до какой спиноты належишь до ТЗ, например, чи... А кто то? Звідки ради по нас дізнався? Кто додавали? Зрозуміло. Добренько. Ну, то тепер признайтеся, будь ласка, кого я пропустив? Щоб євхаристія дійсна була, ну? Аскольдова могила. Хто з Аскольдової могили? Добренько. Молодчик то всі, так? Ні, ну ти, той малюкший плаче, як його звати? Марк. Не плаче. Не плаче? Ну то вітаємо Марка. Гаразд, добре. Просимо, щоб отець Марк продовжив Євхаристію і запрошую вас до такої молитви ревної.